Сьогодні сумний день в історії людства. Світ шановує жертв Голокосту. Близько шести мільйонів євреїв, з них півтора мільйона дітей, було знищено. Україна разом з усім світом розділяє скорботу за жертвами Голокосту. Символами Голокосту в Україні для мільйонів людей і у середині країни, і поза її межами став Бабин Яр у Києві. На слуху також Янівський концентраційний табір у Львові або ж Дробицький яр у Харкові, а також Аутшвіц, Біркенау у Польщі. Але географія розстрілів євреїв та людей інших національностей у роки Голокосту значно ширша. Українці це нація, яка пережила голодомор. Ми пам'ятаємо трагедію Бабиного Яру, де було знищено близько 150 тисяч осіб: євреїв, ромів, карагімів, учасників українського націоналістичного руху опору та представників інших національностей, яких окупанти вважали зайвими. Ця рана ніколи не загоїться. Розстріли в Бабиному Яру тривали аж до визволення Києва від окупантів. Трагедія вшановується в Україні на державному рівні та є свідченням того, що колективній пам'яті народу подібні скорботні події не мають жодних часових проміжків і будь-яких термінів.